У середу, 10 листопада, знімальна група нашої телекомпанії взяла участь у рейді з перевірки магазинів та закладів харчування щодо дотримання правил торгівлі у Славутичі у червоній зоні. Проводяться такі рейди щоденно. Ми знаємо, що рішенням Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки на території Київської області встановлено червоний рівень епідемічної небезпеки. Відповідним рішенням міської комісії була створена спільна робоча група з представниками Національної поліції, Держпродспоживслужби, які і перевіряють дотримання встановлених карантинних обмежень суб'єктами господарювання. Для цього була на самому початку проведена спільна нарада з радою підприємців, де було органами місцевої влади доведено необхідні заходи, які необхідно виконати. Було обговорено, як спірні питання мають працювати суб'єкти господарювання. Проведена необхідна інформаційна роз'яснювальна робота в всіх засобах масової інформації, ми це публікуємо. І вже створеними спільними групами проводимо перевірки дотримання суб'єктами господарювання даних вимог. Як ви сьогодні були, бачите, що в місті взагалом такі заходи дотримуються суб'єктами господарювання, вони віднеслись до цього серйозно, з розумінням, розуміють, що потрібно вакцинуватися в першу чергу, щоб разом подолати цю надзвичайну ситуацію. І відповідно графіку встановлено щодня, такі заходи проводяться. В одному з магазинів ми почули розповідь продавчині про те, що невакцинованого славутичанина оштрафували на вулиці на пристойну суму. Це здивувало учасників рейду, оскільки законної підстави штрафувати на вулиці невакцинованих громадян поки що немає. А розповідь більше була схожою на фейк чи легенду. Такого не чув, скажу чесно. Це підстава повинна бути, підстава порушення, де, в якому приміщенні і так далі. На центральній площі не було такого точно і немає підстав. Практично у всіх торгівельних точках після показу сертифіката про вакцинацію продавчині цікавились, а на якій підставі проводяться перевірки. На що працівники поліції коректно відповідали. Підставою для даних перевірок є постанова Кабінету міністрів 1236. Від 9.12.2020 року. Ще 20-го року. Так, 20-го року, але зі змінами, там постійно вносяться зміни, доповнюється дана постанова. Так як деякі люди навіть говорять, що ми не маємо права, що порушуємо їхні конституційні права, але стаття 117 Конституції України передбачає, що виконання постанов Кабінету міністрів є обов'язковим для всіх, то ми маємо дотримуватись даної постанови. Ми бачимо, що зараз ковід розповсюджується дуже стрімко по території України, у нас дуже високий рівень захворюваності, тому я вважаю, що дані обмеження є обов'язковими до виконання, і тому ми ходимо, перевіряємо, даби, так сказати... А якщо зустрінетесь з таким явним антивакцинатором, який ви порушуєте мої права, що ви йому кажете? В залежності від того, де. Якщо зустрітись десь на вулиці чи де, то це просто розмова. Постанова не передбачає заборону перебування на вулиці без вакцини і так далі. Вакциновані і мати сертифікат повинні працівники не продовольчих магазинів, які займаються торгівлею, будівельних матеріалів, фітнес-центри, спортивні якісь заклади, то працівники даних закладів та всі відвідувачі 100% мають мати ковід-сертифікат. Ранковий рейд із поліцією 10 листопада пройшов без штрафів. І фактично скрізь був коректний обмін думками про вакцинацію та ситуацію в країні із захворюваності на ковід.